Яке посвідчення? За ще я воротів каталашку, і все. Чи їм не виплачує зарплату? Хто не виплачує зарплату? Міська рада чи хтось їм не виплачує зарплату? Не виплачує зарплату в Києві, хай туди їдуть. Вони прийшли, треба бути в міській раді, тому що міська рада не в змозі зробити безгодні пізнення. Це просто провокація. Сьогодні день, як нас іде від війною Росія, вони сьогодні оце колоття. Подивіться, що робити в Україні. А вони не знають, що робити. Якщо їм нема що робити, вперед вон воєнкомат, хто каже і НАТО. Ярошенко Людмила, водій тролейбуса. Провокаторів з міста! Провокаторів з міста! Настя, включи мозги. Ви дограється до того, 90% кризова. Зараз вийде її, міська рада закриє нахід всіх. Хто може ще закривати? Успокойся, буде так важливо. А ти, я така обернулася з раку, що мені пішла. Тим всім людям треба працювати десь. Ну ви боїтеся, ну ви боїтеся, що якби ми... Того боїться! Ні, я маю мозги, понімаєте? Я маю мозги, Настя. Настя, воно тобі не треба, Настя. Не треба. Не треба. Успокойся. Успокойся. Настя, успокойся. Настя, успокойся. Воно не потрібне, Настя. Ви оцівує тільки, що я приїхав до те, що робити. Вони тобі поможуть запомнити. Це не та спілка. Настя, ти з кількома чоловіками прийшла? А тут що робиться? Хто буде подумати? Ви продажні, тут виходить, що не займати. Настя, Настя! Ви робите одно, ви робите друге. Настя, ми вже перейшли. А ви стоїте в битві. Настя! Грамоти! При чому тут грамоти? Настя, при чому тут грамоти? Настя, при чому тут грамоти? Ми прийшли з цього. Ми зобов'язані. А це пенсія, що розказує.